Серцеві судини, я мав два інфаркти. Прийшов до лікарки, побалакали, вона дала мені рецепт. Я пішов, купив аптеку, і хорошо мені. 36 аптек долучилися цього року до програми «Доступні ліки» на Хмельниччині. Зараз участь у ній беруть 396 аптечних пунктів. Щоб відшкодувати їм гроші за продаж доступних медпрепаратів, державного бюджету на цей рік виділили 33 мільйони 121 тисячу гривень. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17 рік у нас виділено 23 мільйони, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, це буде достатньо. Щоб аптеки не влазили в борги таким чином, бо була розподілена на, ну, якби пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускається рецепт. Хмельничанка Світлана Пастернак за програмою «Доступні ліки» купує препарати від гіпертонії. Гіпертонік є, да? То я ще не знаю, чи зараз вона є, ця програма, бо її якось не було. То деякий час мені не виписували, я купляла за свій кошт. Буває, що немає ліків в аптеці, то я чекаю цей рецепт дійсний. Місяць. У Хмельницькому цьогоріч державних коштів на реалізацію програми не вистачає через зростання попиту на доступні ліки. Більше звертаються за цими ліками. Нам на місяць не вистачає тих коштів, які дає держава. Ми вже звертались навіть до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням, можливо, десь перерозподілити ті кошти, може, десь не використовуються, а нам їх не вистачає. Ну, але, на жаль, поки що такої змоги перерозподілити немає. Через те під кінець місяця люди вже дзвонять і кажуть, а от ми не можемо отримати ліки. Ну, дійсно, таке є. І ми стараємося трошки перекривати за рахунок пільгових рецептів. Ну, і це буквально не вистачає десь на 2-3 дні в кінці місяця. Хворі на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та бронхіт. Бронхіальну астму можуть отримати 239 медикаментів за програмою «Доступні ліки». За словами завідувача Хмельницької міської комунальної аптеки Ольги Кадуцької, її закладу держава щомісяця повертає близько 200 тисяч гривень. Влітку цього року пішов спад дії цієї програми в порівнянні, наприклад, з таким самим періодом минулого року. Поки наразі я не можу сказати причини такого спаду, але рецептів в нас поменшало. Що стосується цінового регулювання, то, власне, по цій програмі аптекам дозволена націнка в межах 15%. Щомісяця моніторинг цін на доступні ліки в аптеках області здійснює Держпродспоживслужба. В травні поточного року суб'єкти господарювання, які здійснюють свою діяльність у місті Красилові, завищив рівні торгівельних надбавок від 20 до 190%. На жаль, як таких важелів немає, законом це не передбачено. Навіть якщо я знайшла завищення по торгових надбавках, ніяким чином, ні приписом, ні рішенням про застосування економічних санкцій наказати даного підприємця я не можу. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.